У Стамбулі у храмі Святого Георгія патріарх Варфоломій підписав томос. Це документ про незалежність Православної церкви України. Урочисту церемонію відвідала й українська делегація на чолі з президентом Петром Порошенком. Як усе відбувалось? Про це далі в сюжеті. Сьогодні у храмі Святого Георгія підписали так званий томос, що надає автокефалію українській церкві. Під час урочистої церемонії лунали молитви різними мовами, співали й колядки українською. Петро Порошенко, який прилетів у Стамбул для вручення грамоти, наголосив, що сьогоднішня подія дуже важлива для України. Вітаю вас, ваше блаженство, з тою величезною місією, яку українці чекали багато поколінь, яка зараз лягла на ваші плечі. Ще раз наголошую, що ми будемо діяти виключно любов'ю і вірою. Хочу сказати, що саме любов'ю і молитвою зараз об'єднується Україна. Це великий день. Велика подяка всім, хто долучився до цього. Ще раз слова великої подяки від імені українського народу, від імені нашої нації, вашої всесвятості, за ту величезну справу, яку ви зробили. І серед 15 зірок кефальних православних церков зараз з'явилася українська зірочка. На церемонії підписання томосу був присутній і митрополит Київський, який висловив подяку усім, хто прагнув, аби українська православна церква стала незалежною. Хочу засвідчити нашу подяку президенту України Петру Олексійовичу Порошенку і всім, хто разом з ним і під його керівництвом трудився і трудиться для того, щоб допомогти нам звершити мрію поколінь українських православних ієрархів, кліриків, ченців та мирян – мати єдину помісну автокефальну православну церкву. Ім'я ваше, пане президенте, навіки увійде в історію українського народу і церкви поруч з іменами правителів наших князів Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Костянтина Острозького та гетьмана Івана Мазепи. Утім, сам документ Українська православна церква поки не отримала. Все триватиме протягом 2 днів. Вручення томосу Української церкви відбудеться завтра. А вже 7 січня на Різдво під час літургії у Софії Київській охочі зможете побачити документ на власні очі. Гліб Гаврилов, подробиці, телеканал «Інтер».